Так як на вулиці ще досить жарко, заїхали в супермаркет. Що там є? Там все нажимається, все в кнопочках. Є такий от щенячий патруль величезний, дивися, це ж їхня база. Бачиш, тут кожен має ту машинку, літачок, отут, де вони сидять, і потім летять на виклик. А скільки цей весь комплект? Зараз 1500 цей коштує по знижці. А я не знаю, он тут воно намальовано. Там є 5 машинок всередині, всі тваринки і той хлопець. Навіть не знаю, як його звати. А як його звати у цього? Пам'ятаєш, ти ж дивишся той мультик? Дивися, що це таке. І все рівно воно той хоче. То Петронікс. Телескоп. Як? Гончик. Гончик. Коротше, його звати Гончик. Ну. От тепер ясно, хто дивиться найбільше мультик. Давай, потримай. Давай, я потримаю. Вже майже все випили, все малято. То якогось розового робота кицю береш? Зараз мама тобі поможе. А це якраз то, що вона зараз дивиться, оті Петронікс. Вона того мультика навіть і не бачила. Ну я не бачу. Це не мультик, це ж такий Петронікс, бач? Ну, знайдеш її в інтернеті, вона буде тішитися, що то таке саме. Кіт робить, то собака робить. Вона ж любить таке. Весь тут є така штука, на руку вдівається і стріляє тими на присосках, стрілах. Наталя Кароліні показує ліжечко, яке мені сподобалося. Оце квадратне я спочатку хотів брати. Вона би тут, напевно, влізлася в нього. Ти ж маєш точно таке саме, вон то біле ми брали тобі. Я все хотіла. Оце такий великий тепер? Вертоліт-робот? Супервінкс хочеш? Так. Такий великий? Хочу. Мама їй показує класну іграшку. А ну ще раз. Нажми. Їй сподобалося, що там вушка рухають. А ну відпусти, кронька, відпусти. А ти зловиш чи ні? А ну попробуй. Ага. Ага. Дивися, то зарядка. Зарядка. То рогатка. Так, я хочу таку. Рогатка, дивись, добре, що ті кульки, вони такі повністю м'які. Ними можна стріляти і не боятися у хаті. Добре? А я оце. А не хочеш пес-патрон? Ні. Хто тримає цей район? Пес-патрон. Пес-патрон. Патрончика? Не хочеш? Мамі сподобався. А я це хочеш? Ну добре, візьмемо це. Все, закупили. Взявши водичку, Наталя взяла Кароліні чупіка з татуїровкою. Ми вже її раз купляли, потім в ванні стерли, то вона такого плачу наробила, що татуїровку стерли. Зараз приклеїла, чекаємо, чи відіб'ється, чи ні. Так, екскаватор не працює, мусимо йти пішки. Ну, це буде довго. Хоча Кароліна любить по сходах бігати. Хімчистки забрав свої курточки зимові і осінню. Приготувався вже до похолодання. Їх занесу в машину і зараз повернусь до дівчат. Вони пішли в сільпо на закупки. Поки я відійшов на 5 секунд, дивіться на оту господиню. А ти грошики маєш? Цілу корзину напакувала. То для день народження, такі капелюшки вдівають і співають з днем народження. Тую! У тебе день народження вже було, до нього ще півроку. Оце класна штука, дай я покажу. Заглушки для розеток. У нас такі якраз є. Їжечка. Жовтого і оцього от? Ти хотіла жовтого їжечка, то бери. Але ну, нашу цілу корзину, молотка ще взяла якогось. Дивися. Класний? А ну покажи, як він робить. Вау, а він ще має блимати? Я не вмію так. Я не вмію, а Наталя зато все вміє. Це ж якийсь конструктор. Та банка взагалі усі закрили. Оцей конструктор якийсь такий, типу, ну, не якісний, але він прикольний, бо з нього можна збудувати все, що хочеш. А то, що за енергетики берете? То вона сама взяла. І ці от якісь штука теж. Місь тато. Взяла чікен нагетс.
Взяла машинку. А машинку тобі нашу? Тебе машинок купа. Ого! Така булька надулася. Ого! Два. О, бачиш, є ще зайчика, ну. Зайчик якийсь гарніший? Так, татуїровочка, що там в нас? Не перебилася. Тут треба намочити то. Зараз намочимо. Йдемо намочимо? Так. Тут треба піти в туалет, намочити і буде татуїровка. Бо Наталя думала, що так, на сухо. А це брати їй? На. На. Як без тваринок? Рибка. Рибка? У нас вдома теж такі рибки є. Дивись, яких там багато, вони щось їдять в замку. Ух ти, червона класна. Дивися, сонце, тут листочок. Клас. Дивися, це рибки можуть дирочку. Дирочку можуть захватися. О, наші рибки чорні. Дивись. Кольорові. Зараз мама побачить, скаже, що треба ще докупити чорних. Дивися. Хто там є ще? Це? Це попугайчики, дивися. Зелені. Дивися, це тут то є. А там жовті попугайчики. Тут ще є такий синій з білим. Що в нас тут ще є? Є ще хомячки? Так. А де? А он там, дивися, за хаткою він сховався. А дивися, що це? Можна поставити. Кароліна. Оп, клас! То хто це є? Якийсь маршал? Еверест. Чи Еверест? Ясно, дівчинка вже хоче їсти. Тобі під колір футболочки бери, їж? То морозиво всередині. Така сама. Смачне чи холодне? Зимне. Морозиво. Все, забрали апероль наш. Каліна попробувала, каже, фу, кисле. Ну то апероль, він не має бути солодкий. Безалкогольний. Ну, нагадує смак апероля справжнього, але не то. Проснулася сьогодні від того, що така була сильна гроза. І лив дощ, що з вікна навіть нічого не було видно. Як почало греміти, то всі розбудилися зразу вдома. Але тепер нарешті прийшов дощ і стало так на вулиці комфортніше. Вже з 35 градусів впало до 22-23 зараз. Ну, зараз просто ранок. Будемо снідати. Коротше, Артек нас не перестає дивувати. Він випустив якісь нові смаки. Це от з лимоном. І полуниця. І вони стали якісь тепер менші, вущі. Ціна лишилась та сама, а вафліки поменшили упаковки. Зараз дам Кароліні, вона скуштує. Я думаю, вона вибере полуничний, рожевий. Все, Кароліна, кашку поїли. І тепер треба вибрати, яку ти вафельку хочеш. Таку салатову чи рожеву. Ця з полуничкою, а ця з лимоном. Яку ти хочеш? Оцю. Ну я ж казав, що рожево. Добре, зараз відкрию. Ану покажи, не стерлася та татуїровка? Ні. Ні? А, з песиком. Тут трошки ножки не відбилися. Добре, зараз відкрию тобі ту рожеву. Коротше, Кароліна вибрала саме прикольне. Ну навіть тут всередині той крем розовий. Бо в лимоні звичайний простий білий. І можу сказати, коли відкриваєш, такий дуже-дуже насичений запах має. Ну, можливо, вони смачні. Ням-няшки. На перший погляд навіть і не видно, що дощ був. Крижі всі висохнули ще до самого ранку. Тільки лишилися хмарки. Пішли з Кароліною на вулицю запускати літачок, а на вулиці вийшло сонце. Хоча вже як такої жари нема. Погода прямо супер. Легенький вітерець. Давай, лови! Розхмарилося і прийшло сонце. Так що може бути знов жара. Ой, вернувся до тебе.
запускай, поки не вийде. Ух ти! Все, тепер моя черга. Давай. Ого, бачила, як він розвернувся швидко. Просто вітер в твою сторону, і він літачка, бач, перекручує. Згадав, ми вчора купляли зайчика в Спартаку. І прийшли додому, а тільки зараз я зрозумів, що Кароліна його закупала на «Шукай скарб». Закупала на майданчику, і він цілу ніч пробув під дощом там. Його треба буде ще помити. Зараз два я дістану його. Вон твій зайчик. Зараз два його витрушу. Все, набив зайчика. Тримай. Не чисто, його треба буде помити вдома. А ми про нього навіть і забули. Ні, я не можу потріпати його. Не можеш потріпати, треба його помити. Йдемо зараз помиємо його, добре? А, я ж собі згадав, що от в тій машинці ще лишилася водичка дощова. Помили і все, і він чистий. Тепер можна робити зайчикові вертулі. Кароліна робить експеримент. Зайчиком зачепилася за іншу гойдалку і тепер гойдаються двоє. Такий цікавий дитячий мозочок. Вже придумує всякі різні лайфхаки.